Вітаємо. Вижити в дикій природі, врятувати травмованого бійця, здати ЗНО на максимальний бал. Ці молоді усе під силу. Навіть стати за штурвал управління громадою. У нашому місті насправді дуже багато зроблено для того, щоб діти жили щасливо, для того, щоб вони всебічно розвивались і для того, щоб їхнє дитинство вони запам'ятали назавжди. Активні, амбітні та прогресивні школярі сьогодні відзначають День молодіжного місцевого самоврядування. І якщо минулоріч лідери з різних шкіл, як держслужбовці, брали участь у нарадах, прийомах громадян та навіть обстежували міські підвали, то сьогодні в поті чола працюють в Зумі. Почали із спілкування з вінницьким мером. Хочу вас всіх привітати з освітнім днем дитини, до якого приурочена ця зустріч. Я переконаний, що без врахування потреб і інтересів дітей і молоді та без їхньої безпосередньої участі та активності фактично неможливий розвиток ані міста, ані країни. Молодь цікавить все, що стосується розвитку громади. З посадовцями, які підключились до розмови в Зумі, обговорюють питання освіти, спорту, економіки. І по кожній позиції учнівські лідери, як справжні господарі, пропонують свої рішення. 10-та школа, в якій я навчаюся, утеплена. Я хочу сказати, що це дуже круто. Ти можеш сидіти навіть у футболці на уроці і тебе нічого не буде турбувати. Надію, що скоро карантин закінчиться. І я вважав, що ця проблема потребує швидшого вирішення, ніж оновлення спортивних майданчиків. Мер Сергій Моргунов зазначає, думка молоді важлива завжди. А сьогодні особливо. Адже триває розробка стратегії 3.0 – планування розвитку Вінницької ОТГ на найближче десятиліття. На сьогоднішній день ті молоді люди, яким там 17, 19, 20 років, вони вже можуть вносити відповідні гарні пропозиції або якісь ініціативи для формування безпосередньо цієї стратегії, тому що через 30 років, через 10 років вже буде по 30 років. Тобто це якраз той період, який встановлений для молоді. І я розумію, вони як члени територіальної громади теж хочуть жити в певних комфортних умовах. І беруться змінювати місто ще зі шкільної парти, каже Оксана Яценко. У нас виросла зовсім інша молодь, яка є, то що дуже приємно відзначити, соціально активною, соціально відповідальною. І я думаю, що це будуть ті майбутні вінничани, ті майбутні люди в місті, які зможуть на себе взяти роль керівництва і змінити життя в нашому місті ще на краще. Починають з покращення життя однолітків, зокрема через реалізацію задумів у конкурсах шкільних та екопроєктів. Завдяки міському голові з його ініціативи у нас з'явився бюджет шкільних проєктів. І цього року ми провели його вдруге. В минулому році його бюджет складав 1 мільйон гривень. В цьому році цей бюджет складав уже 2 мільйони гривень. Тобто, вигравши великий проект до 100 тисяч гривень, а це досить суттєві, погодьтесь, гроші, молоді люди, які навчаються в школі, можуть змінити і модернізувати освітній простір на краще, зробити його розумним, інклюзивним. А ще ідеї дітей допомагають дорослим економити енергію, жити у стилі нуль відходів, а відтак робити і місто кращим. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал Віта.